Новий навчальний пластовий рік розпочався в Івано-Франківську. У зв'язку з цим поблизу міської ратуші відбулися урочистості, після чого пластуни помолилися на літургії, ввечері запалили пластунську ватру, а для зовсім юних провели екскурсію вечірнім Івано-Франківськом. Сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді на засадах християнської моралі, формувати свідомих, відповідальних та повноцінних громадян місцевої, національної та світової спільнот, готувати сучасних провідників українського суспільства. Така основна мета Національної скаутської організації України «Пласт». Статистика показує, що ми йдемо в правильному керунку. Більше дітей, більше волонтерів, більше акцій. Це означає, що ми працюємо правильно. Основним підсумком пластового року є спеціальні табори, на яких перевіряють усі теоретичні знання, які здобувають діти упродовж року. Від 200 до 250 дітей відбули табори, бо деякі відбували і по два табори, а деякі умудрялися і по три табори за літо відбувати. Тобто це все залежить, звичайно, від самих дітей, від батьків, можливості їхнього бажання. Нині «Пласт» – найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах світу. В «Пласті» я вже 7 років. «Пласт» для мене багато чого означає. Це така організація, яка постійно мене розвиває, навчає чомусь новому. Зараз в «Пласті» я займаюся виховницькою діяльністю, я займаюся з дітками від 6 до 11 років. І з цього року планую переводити своїх дітей на наступний рівень в юнацтві і займатися з ними далі. Вона у нас ходить вже рік до «Пласту», а сьогодні у нас буде урочисте посвято «Новацтва». Виховуються діти в дусі такому патріотизму. Ось і взагалі весело, приємно проводити час, гарні розваги, дозвілля. На відміну від шкільного навчального року, початок пластового не прив'язаний до конкретної дати. Вже цього тижня пластуни почнуть відвідувати гуртки, де їх навчатимуть в'язанню вузлів, будівництво різноманітних споруд та навичкам виживання в природних умовах.